Маємо оперативну новину. На жаль, Волинь має ще одну втрату у війні із Росією. Голова Луцької громади повідомив про те, що в війні загинув лучанин Середа Микола Миколайович, 1985 року народження. Він був призваний на військову службу по мобілізації 5 березня цього року. Рядовий Середа Микола загинув 17 квітня під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України у місті Харкові. Вічна пам'ять і слава герою!